Про те, як ми самі того не усвідомлюючи, часто граємо на руку ворогу у соцмережах, ми зараз поговоримо з Олександром Замковим. Це факт-чекер Stop Fake. Доброго дня. Привіт, Сашо. Які, скажімо так, зараз найтиповіші і найпоширеніші маніпуляції, аби якраз от розпочати оцей от срач і просто розкрутити оцей маховик? Ну, дійсно, в соцмережах все буває дуже ситуаційно, вибачте, бо навіть попри те, що багато наших громадян вже не поширюють російську пропаганду, вони можуть реально поширювати кейси, які допомагають Росії розділяти країну та вбивати нашу єдність. Наприклад, у StopFake ми останнім часом спростовували такі фейки, скажімо так, і накрутки у постах. Був цікавий кейс, коли поширювався пост про нібито хлопчика Марка, якому 8 років, який вижив під час обстрілу у Нікополі. І виходить, що ця історія, вона дуже емоційна нібито, і вона дуже класно поширилася всіма аккаунтами. Але насправді це був фейк. І створений він був саме заради того, щоб реальні історії, які будуть виникати, вони розчинялися в такому потоці вигаданих історій, дуже-дуже емоційних, які піднімають градус емоцій настільки, що вибачте за слово банальні, але життєві історії того, що в нас потім виникають жертви під час обстрілів російських, і їхні кількості, їхні історії, вони просто як вже розчиняються у таких вигаданих фейкових кейсах. Поширювали також кейс про те, що нібито там Олена Зеленська, вона 40 тисяч доларів витратила під час шопінгу у Парижі. Це вже таке завдання мочити наше військово-політичне керівництво такими дрібними побутовими фейками було. Ну і, звичайно, наше ЗСУ дуже багато історій про загиблих, які часто не відповідають дійсності, бо використовують старі фото, старі відео, і дуже емоційний посил все вкладають. Це, звичайно, боляче для всієї країни, але створюючи таку, дуже підігріти емоційний стан українців до цієї теми. По-перше, люди просто, багато людей, їм дуже тяжко це сприймати, вони просто психологічно починають ламатися, по-перше. По-друге, вони починають біжати і можуть якісь претензії до військово-політичного керівництва, знову ж таки, висувати, писати коментарі обурливі, де наш генштаб, куди ж ви дивитесь. Ворог всім цим користується, бо зараз всім тяжко, звичайно, але оцей накал емоційний, який є через ці фейки, проникає в наше суспільство і перегріває оцю тему війни. Як би нам тяжко це не було, це все ж таки треба розуміти, що це відбувається. І коли ви бачите дуже емоційний контент, все ж таки думати, від кого він походить, чи треба його поширювати, і чи, можливо, інші люди, вони, можливо, і не треба це бачити. От, до речі, щодо емоційного контенту, так, в нас відкриті студійні месенджери завжди впродовж ефіру. І дуже часто нам, прилітають якісь там посилання на Фейсбук статті або на Ютуб із заголовком «Від вас приховують правду». Насправді там, те, що ти сказав, або там кількість загиблих там величезна, або там немає забезпечення військових, або навпаки там наших здають в полон поголовно, всіх здали в полон, нікого міняти не будуть і так далі. Зазвичай, все-таки, на ці заголовки і контент з такими заголовками поширюють реальні люди, які вірять у це? Чи все ж таки це, знову ж таки, є оця от ботоферма кремлівська, яка цим займається? Дивись, є реальні люди, які дійсно це поширюють, і є дійсно робота тролів і ботів, які допомагають таким постам бути видимими, бо вони їх розкручують, і вони поширюються по всьому сегменту, наприклад, того ж Фейсбука. Але дійсно є люди, які думають, що вони таким чином нібито допомагають державі. Особливо тема корупції, коли вони бачать ці от пости про те, що великі фонди волонтерські, вони нібито крадуть гроші. І люди думають, я допоможу, я розповім, я перепощу цей пост, я таким чином, викрию цю проблему і зроблю краще державі. Або, знову ж таки, про корупцію нібито у ЗСУ або у місцевій владі. Людям
люди думають, що таким чином, витаскуючи інформацію на поверхню, вони роблять краще, бо вона стає видима. Насправді, в дуже багатьох випадках, навіть ти казала про ініціативу «Як не стати овочем», вони показували, що насправді деякі проблеми, от там теж ставлення до біженців у західних областях України, всі соцопитування, в принципі, говорять, що ну, якісь конфлікти або якесь недобре ставлення до біженців з інших частин України, у Західній Україні це не більше 5% людей, ну, тобто, які мали якісь там побутові конфлікти або якесь там неприязне ставлення. Але іноді ці пости, особливо влітку і весною, вони набрали дуже багато переглядів, тобто таким чином формувалася дійсно проблема, якої нема. І таке ж саме відбувається от з цими темами, як корупція, волонтерські фонди, місцева влада, уряд. Бо людям здається, що вони допомагають, але іноді це не так. От, до речі, так, ще щодо соцмереж, щодо месенджерів. Які, в яких, скажімо так, більше зараз спостерігається російських різноманітних фейків і пропаганди, тому що от мені видається, що цього стало менше, наприклад, у всяких вайбер-чатах, вайбер-групах, значно менше, принаймні по відчуттях. Це перше. І друге, чому в нас немає, скажімо так, світлового майдану, так? От ми з тобою починали з того, що один з найбільших таких наративів, що от в сусідів є світло, а в мене немає, яка несправедливість, давайте я там буду дзвонити, нехай сусідам вимикають світло. Якщо ми говоримо про соцмережі, ти, може, не бачиш це у Вайбері, бо Вайбер насправді вже не входить в топ-3 соцмереж, звідки українці беруть новини. За останніми даними, 60% українців беруть новини з Телеграму. Друге місце – це Фейсбук, 25%, і десь теж 25% – це Ютуб. Фейсбук в цьому плані дуже здав, бо ще в травні теж до 60% людей брали новини саме з Фейсбуку. Але ну, ми не можемо заперечити, що це одна з головних таких платформ, де українці досі діляться різним там досвідом, якісь там якоюсь інформацією, да, на дуже актуальні теми. Також от є статистика теж від ініціативи «Як не стати овочем», що 80% українців у Фейсбуці цього року в будь-якому випадку постили якийсь політичний контент. Але все ж таки, звичайно, якщо ми кажемо про пропаганду, дезінформацію, то Телеграм – це зараз номер один, бо Телеграм – це анонімний месенджер, і всі, хто підписаний на анонімні канали і чати в Телеграмі, дуже ризикують, бо їм можуть вкидати різні фейки, особливо, коли це новинні агрегатори, тобто 60% інформації може бути правдивою, 40% – неправдивою. Вони можуть грати на руку ворогу або просто заробляти таким чином гроші. Або ну, не перевіряти інформацію, дійсно, бо вони всі женуться за оперативністю і таким чином ну, пропускати багато фейків. Є ще одна така дуже класна маніпуляція російська зараз, коли вони нібито створюють проукраїнський телеграм-канал і згодом починають постити там якісь фейки, і потім на своїх російських телеграм-каналах викривають нібито ці фейки, кажучи, ага, ви бачите, український інформаційний простір, він пронизаний цими фейками, українські телеграм-канали постять фейки. Що насправді з самого початку ну, деякі телеграм-канали вони вже створені для того, щоб маніпулювати суспільну думку. Підсумовуючи, давай от підсумуємо пораду. І так, яка із соцмереж, скажімо так, найчистіша, і якщо люди хочуть все ж таки, не хочуть із новинних стрічок брати інформацію, а от соцмереж їм зручніше. Яка соцмережа найчастіша, щоб, принаймні, інформація, яка там поширюється, можна було більше довіряти, аніж тому, що от в анонімних телеграм-каналах? Я б сказав, що безпечніше брати безпечніше читати в принципі ті сторінки і канали, які верифіковані, які не є анонімними. У багатьох ЗМІ, навіть із білого списку ЗМІ, який публікується кожного року, наприклад, кожного місяця, вибач, Інститутом масової інформації,
у кожного великого ЗМІ є вже свій телеграм-канал і Фейсбук. В принципі, можна звідти брати інформацію. Тобто питання вже ні з якої платформи брати, а на кого бути підписаним. І категорично, ну, не рекомендується брати дійсно інформацію з неверифікованих джерел. Ви можете бути підписаними на тих самих блогерів, там на Цаплієнка, на Дениса Казанського, але ви знаєте, що це реальні люди і знаєте їхню позицію. Окей, їх можна читати, але якщо це новинні агрегатори або канали, які ви не знаєте, хто веде, краще на таке не вестися. І особливо навіть на тому ж Фейсбуці, да, коли ви бачите пост, якийсь, постійно перевіряти, що це за людина його запостила. Дуже часто це може бути вже троль, який вкидає якусь проблему у Фейсбук, і далі це буде розганятися, ви можете стати просто жертвою, яка, ну, допоможе цей фейк розганяти. Насправді я очікувала зараз на відповідь Твіттер. Тому що, як суб'єктивно, як на мене, найпростіше у ньому насправді налагодити стрічку якраз саме верифікованих там і засобів масової інформації, міністерств офіційних і так далі. Але мені в Україні все ж таки він не прижився і поки що не приживається. Так, я з тобою погоджуюся. Твіттер, він не дуже зараз популярний. І зараз ми ще побачимо, як там буде інформація новина стрічка, бо всі ми знаємо, що купив Ілон Маск. Тому будемо бачити, як її можливо коригуватимуть. Ну, цікаво, дійсно. Дякую за роз'яснення і за поради.